Класний вчитель – це той, хто ділиться досвідом, вміє зацікавити предметом і розкриває майбутні таланти. Це людина, від якої чуєш перші слова підтримки, перші корисні поради. Все те, що так швидко забувається у дорослому житті, але формує його фундамент. Подякуй вчителю. Подякуй вчителю. Подякуй вчителю. Подякуй вчителю. Подякуй вчителю. Міністерство освіти і науки України спільно з фінським проєктом «Навчаємось разом» проводять кампанію «Подякуй вчителю». Організатори акції опублікували відеоролик, у якому відомі українські діячі, представники різних професійних сфер завдячують своїм викладачам за знання та любов до конкретних предметів. Викладач зоології – один із тих, кому я завдячую своїм інтересам до біологічних наук та кар'єрою науковця. Саме його вміння простими словами пояснювати складні речі відкрили переді мною світ науки. Дякую вам, Ігоре Ігоровичу. Кампанію проводять, аби нагадати українцям про важливу роль, яку вчителі відіграють у подальшому розвитку учнів, навіть у дорослому житті. Флешмоб під хештегом «Подякуй вчителю» користувачі соцмереж активно підтримали. Долучилась до всеукраїнської подяки і редакція «Кременчуцьких новин». Відчувати мову та гарно говорити, виразно читати вірші українських поетів. Цьому навчила мене вчителька української мови та літератури Троцька Віра Купріянівна. Саме завдяки їй я зрозуміла, що кожна перемога, мале та велике визнання здобувається терпінням та сумлінною працею над собою. Дякую вам, Віра Купріянівна. Підтримуйте акцію вдячності і ви, і бажано не тільки у соціальних мережах, а й у реальному житті. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.